Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Віка». У нашому ефірі стартує програма «Дієві особи». Сьогодні говоримо про актуальну тему, яка дуже багато цікавить наших містян. Це запланована забудова у мікрорайоні Соснівське. Отже, маємо сьогодні гостей у студії, які будуть експертами у цій темі. І я залюбки представляю їх нашим глядачам. Отже, Віталій Чернуха, головний архітектор міста Черкаси, Олександр Олененко, представник забудовника, і Костянтин Чернецький, депутат Черкаської міської ради. Панове, я рада вітати вас у нашій студії, бо ж тема, про яку ми сьогодні говоримо, вона дійсно у всіх на устах, у всіх обговорюється. І дуже хочеться внести ясність, роз'яснити містянам, в принципі, що насправді планується і які будуть наслідки цього. Я пропоную вам розпочати з того, що ми подивимось сюжет про те, як пройшли вже два громадських слухання у Черкасах. Як це було, будь ласка, увага на екран. На емоціях, але в пошуку компромісу. У Черкасах вже двічі пройшли громадські обговорення щодо анонсованої забудови у мікрорайоні Соснівський. Люди побоювались, мовляв, будівництво може зашкодити тамтешнім насадженням. Соснівка – це місце живописне для Черкас, і тому до цього треба підходити дуже зважно. Насамперед я проти вирубу дерев. Там должен бути остатися ліс і парк, де можуть гуляти і діти, і такі пожилі люди, вроді мене, щоб ми могли прийти і віддихнути, подихати свіжим воздухом. Хто і що зводитиме на ділянці по Менделєєва 4, пояснювали й профільні чиновники. Кажуть, ділянки, про які йдеться, в оренді у приватників. Ті щороку сплачують за них до бюджету, а нині запропонували звести там житло для 4 тисяч черкащан. Позицію підприємства озвучив і представник забудовника. Містянам обіцяють, окрім зведення доступного житла, ще й повністю облаштувати якісну інфраструктуру. Ми приходимо до громади і до міста і кажемо, ми зробимо вам каналізацію за 50 мільйонів гривень, ми вам зробимо освітлення, ми вам зробимо прибирання, ми будемо все це робити. Представник будпідприємства переконує, житло зводитимуть не елітне, дерева не рубатимуть і взагалі територія тоне в смітті, а земля потребує рекультивації. 1800 квадратних метрів там є будівельне сміття. Необхідно провести рекультивацію, інвестор хоче вкласти ці гроші і збудувати на цьому місці голому пустому вік дерев – це якби будівництво. Свою думку щодо анонсованого будівництва висловлювали міські та обласні депутати, представники громадських організацій та міської влади. Та ж порозуміння так і не знайшли. Тож, аби ще раз зважити всі за і проти, містяни знову зберуться на громадські слухання 19 лютого. Отже, панове, побачили ми, що пройшли двоє вже громадських слухань з цієї теми. І, Олександре, вам першому слово, бо ж саме ви, як представник забудовника, можете пояснити дійсно толково містянам, що саме збираєтесь будувати. Добрий вечір всім. Вітаю вас всіх в студії. По-перше, ми тільки що подивилися цей сюжет. Містяни не розуміють, от розказують, що буде вирубуватися парк чи ще щось, там необхідно гуляти дітям. Ми також жителі міста і забудовники, і це підприємство, яке наразі орендує цю земельну ділянку, є черкащанами, і ніхто не хоче ці парки вирубувати і закривати там парк і цю зону. Я хочу розказати пропозиція така, по-перше, це місто, це є так звана дача Андрієва Тулуба. З 1966 року і журналісти приїжджали до нас, знімали, вона обгорожена парканом, з позначками «Прохід заборонений», вона на сьогоднішній день закрита. Тобто ви на цьому закритому місці що пропонуєте містянам? На цьому закритому місці ми пропонуємо, по-перше, його відкрити, це саме головне. По-друге, зробити невеличкий житловий комплекс, а саме це багатоквартирні житлові будинки. У нас є проєкт, ми попросимо якраз його вивести, і ви прокоментуєте, які там будуть будинки. Так, звичайно. Ну, це будуть в основному це житлові багатоквартирні будинки, тобто територію ми розкриваємо не для особового користування чиновників, як раніше це було, з 1966 року, а для громадян. Це перше. Друге, це спортивний комплекс з комплексом відпочинку, який буде побудований на схилі, і також він буде слугувати укріплюючим об'єктом. Дуже колосальний проєкт і цікавий з новітніми технологіями. Укріплення схилів Дніпра, оскільки зараз руйнується. І як ви бачили вже, сходини, які ведуть з цього об'єкту, з дачі губернатора донизу до Дніпра, вони вже
зруйноване, оскільки природній сув відбувається. Крім цього, на цій території вже понад 20 років накопичене будівельне сміття. В цей природній яр скидувалось будівельне сміття, бетон, там, кирпичі, весь непотріб. На цьому будівельному світі немає жодних ніяких дерев, і ми запропонували частково його вивезти, а частково провести рекультивацію і на цьому будівельному, якраз на цьому місці цього сміття, побудувати каскадний будинок, а також дитячий садочок і початкову школу. Це буде два окремих об'єкти. Важливо наголосити саме на тому місці, де зараз яр і сміття ви збираєтесь будувати. Ви покажете, так, проєкт буде показано, також 5 на цих забудов будуть виведені на екран, тому саме на цьому місці планується провести це будівництво. Ще було таке питання, що зрізуються вікові дерева, там дуби, забудовується природний заповідний фонд. Я звертаю увагу, що взяв я з собою такі роздруківки. Це аерозйомка. Аерозйомка з нашою земельною ділянкою. Червоним нанесені межі земельної ділянки забудови, а зеленими – це межі земельної ділянки, де на сьогоднішній день існує цей природно-заповідний фонд з насадженням вікових дубів. Тут написано ще вікових сосен, але це неправильно, тому що сосна живе 80 років. І були вже на території у нас, де частково сосни повалені, чагарники, сухостій, які потрібно просто прочищати цей ліс. Тобто на цих документах ми бачимо, що ці території, вони межують, але вони не перетинаються. Звичайно. Тобто забудова не перетинається із насадженням. Звичайно. І процедура відведення земельної ділянки, вона передбачає погодження в ряді служб відповідних міста. І нам би ніколи не погодили відведення цієї земельної ділянки в природному заповідному фонді. Природний заповідний фонд нікому в оренду не передається. Тому оці спекуляції, я думаю, це політичні, скоріш за все, спекуляції, направлені не з метою там захистити громадян Соснівки, а просто їм внесли неправдиву інформацію. На сьогоднішній день люди просто не розуміють, що ж там відбувається, і, звичайно, проти. Ми повернемось до цієї теми. Я хочу запитати Костянтина, ви як депутат Черкаської міської ради, в принципі, делеговані представляти інтереси громади. Що ви можете сказати, от побачивши проєкт, чому люди проти і як ви взагалі оцінюєте цей проєкт? Ви знаєте, я ще з самого початку цей проєкт оцінюю виключно позитивно, тому що хтось декларує, що там є парк, що там є якийсь доступ, що там є доступ до води. Там насправді немає ні доступу, ні до води, ніякого парку там немає. В житті я там відпочиваючих на цьому місці саме не бачив, тому що це яр засипаний сміттям, там ніхто відпочивати не буде. Те, що там жіночка казала перед цим на відео, що там з дітьми гуляти, я не знаю, як з дітьми по сміттю гуляти. І проєкт чудовий, і я завжди відношусь до будь-якого розвитку міста з відкритими руками. Будь ласка, заходьте, будуйте, розвивайте. І я вважаю, що можливо ці всі... Я не розумію, по-перше, чому виник такий ажіотаж з цього питання. Можливо, люди не досить обізнані, можливо, не вистачає інформації. Можливо, саме для того ми сюди і прийшли. Зараз якраз показали план, забудовується зовсім маленька ділянка землі, там 5,3 гектари, здається. І це все, здається, цей весь ажіотаж, він мені здається персонально більш політичним, ніж якимось доцільним. Щодо ажіотажу, щодо того, що думають люди, у нас є ще одне опитування, яке ми зробили на вулицях Черкас. Запитували у містян, що вони думають. Давайте послухаємо, тому що думки насправді дуже розділились. Чи потрібно на місці відомчої так званої дачі Андрієва Тулуба зводити нові багатоквартирні житлові будинки для містян? Важко сказати, не в курсі подій. Не знаю. Інвестори хочуть інвестувати кошти в розвиток інфраструктури. Чи потрібно? Начебто звучить гарно, не знаю. Мабуть, так. Ви знаєте, мабуть, положительно, тому що ми один раз зібралися в ту сторону відпочити на пляж, там дуже грязно. Може, в кінці кінців уберуть, може, і нам достанеться житло, тому що ми живемо в общежитті. Я думаю, що буде нормально. Тим більше в лісу у нас же хіміки, ТЕЦ у нас на углю. Так що...
Я думаю, что да, за, пожалуйста, стройте для того, чтобы всем было жилье, а этот мусор хай бы убрали. Чи потрібно, на вашу думку, на місці так званої дачі Андрієва Тулуба зводити нові багатоквартирні житлові будинки для містян? Я, по-перше, не знаю, де та дача знаходиться. У Соснівці на Менделєєва. У Соснівці. Багато. Я не думаю, що в такому гарному місці, як Соснівка, потрібно зводити багатоповерхівки. Для цього є більш такі місця, можливо, десь за містом, де поле. А там же, мабуть, треба вирубувати насадження. А це зелені легені наші, це наша курортна зона, тому я не вважаю, що там треба будувати. Чи потрібно на місці відомчої дачі, так званої дачі Андрієва Тулуба? Чисто говоря, не имею понятия, что это. Ну, да. давайте, хорошо. Зводите там новые многоквартирные житловые будинки для містян? Конечно, нужно, но проблема в том, что все абсолютно более-менее адекватные, интересные люди выезжают из нашего города, из нашей страны, понимаете? Поэтому я только за, чтобы строить новые дома, я только за. Но люди выезжают, это большая проблема и власти, и вообще всего, что происходит здесь. Ну, я думаю, это нормально, ну, нормально это все. Недоступне було людям, а зараз хай хоч построїть люди, хай наші діти поживуть нормально, на березі Дніпра, світло поїздять. Так у нас місто хімічне, скільки хімічних у нас заводів, все-все. Всім ми хоч ми пожили не так, як діти, а діти хай поживуть. Я думаю, що це нормальне, як кажуть, ну це нормально все. Тому що там бардак. Там бардак. Я інколи з дітьми виїжджаю на пляж туди вниз, то там кошмар, там немає для чого, ну, ужас, що робиться. А якщо люди беруться і думають, що наведеться порядок і буде все гаразд, то я тільки за. Чому ні? Я думаю, що за. Отже, панове, ми почули думку містян. Як бачимо, що да, люди по-різному ставляться, є перестороги, є якийсь оптимізм з цього приводу. Пане Віталію, до вас, як до головного архітектора, в принципі, що ви можете сказати? Оці перестороги у людей, чи мають вони підґрунтя, і що ви можете як фахівець пояснити з цього приводу? Ну, ви вже перед цим сказали, що люди просто не розуміють, де це, що це. І зазвичай Сосновка і звучить вся Соснівка. Ні, тобто люди думають, що всі там 40 з лишнім гектарів будуть забудовуватися. Це звідки взялося ці 42 гектара? Це просто місто використало кошти інвестора для того, щоб розібратися за цією землею. В якому плані розібратися? З'ясувати для себе, що там можна робити, що не можна робити, яка земля самозахвачена, де які самовільні забудови. І щоб спланувати на майбутнє розвиток цієї території. Це, ну, треба щиро подякувати інвестору за такий внесок в розвиток міста. Ну, а стосовно цього ділянки під забудову, ну, давайте так відверто кожен задасть собі запитання, а хотів би він жити в тому будиночку з видом на Дніпро, чи не хотів би для початку. Потім будемо, ну, рухатись далі. Як це зробити? І якщо буде зроблено так, як показано в проєктній, ну, в ескізній пропозиції, то я думаю, це буде не те, що візитівкою, ну, мабуть, таки візитівкою міста Черкаси. Візитівка, тому що люди, коли в'їжджають з боку Києва, це, в принципі, вони оці не бачать великі нічого, будинки, крім, будуть першими. Крім рослинності. Ну, нічого поганого, хорошо, рослинність, вона не прив'язана до міста. Рослинність, просто рослинність. А коли будуть стояти три скляні споруди з підсвіткою, це буде, ну, прикраса міста, реальна прикраса міста. На листівках, на візитівках це буде постійно використовуватися. Тому я не бачу проблеми в переведенні цієї земельної ділянки під житлову та громадську забудову. Реально це дасть можливість навести лад на тій закритій території. Скільки це вже? 66-та – це 50 років, так? Ну, близько півстоліття, так. Так, 50 років – ця територія закрита. Ніхто із черкащан там не прогулювався. Завжди там було закрито. І враховуючи те, скільки там в той яр, ну, да, чому викидали сміття? Ну, по простій причині,
тому що треба було цей яр укріпити. Ну, зрозуміло, чим укріпляти? Відходами будівельними. А потім вже в звичку, да, це прийшло? Куди сміття? Да, на сьогоднішній день там яр вони трошки скріпили, але що таке сміття? Воно ж постійно всідається, і постійно туди вода попадає, і воно витікає. І вся ця, вибачте, вода із цього сміття тече в Дніпро. І там якраз така складна ситуація, заводя ця, вона стояча вода виходить. От якби її зробити проточною, і в цьому детальному плані цього інвестора передбачається додатковий намив, щоб врятувати цю заводь від стоячої води. Тобто, в принципі, зараз що ми бачимо? Що одна проблема в прямому сенсі витікає в іншу. Так. І тобто оцей проєкт він може допомогти вирішити обидві їх одразу? Ну, це якраз одна із причин. Чому? Тому що, ну, якщо вони збудують ці будинки, вони ж не будуть купатися в болоті. Їм же захочеться чистої води, проточної, правильно? І воно тягне, як ланцюжок. Одна проблема витягує іншу. Олександр, будь ласка, долучіться до нашої розмови. Правильно Віталій Володимирович сказав, що одна проблема тягне іншу, і інвестору цю проблему потрібно буде вирішувати, а не місто вже вирішувати. Це дуже важливо. От я звертаю увагу, було опитування, і молода людина, молодий чоловік сказав, у нас проблема, у нас виїжджають з міста, взагалі з країни молодь. І ніхто сюди не ходить, не хоче нічого вкладати. Потім була пропозиція, а от на полі збудуйте. А ви розумієте, що інвестор не хоче в поле вкладати кошти. От він сюди вкладе, тому що саме в цьому місці наші громадяни і інші приїжджі громадяни розкуплять житло. З приводу елітності житла там були піднімались також ці питання. Я звернув увагу, три 21-поверхівки мають собі одно- і двокімнатні квартири. Починаючи з загальної площі 37 квадратних метрів. Яке це елітне житло? Це доступне житло. Інвестор наперед думає, що немає зараз таких людей, які готові придбавати житло, ну їх мало. 150-200 квадратів, воно не потрібне. Тим більше і сімей буде менше жити. Інвестор запропонував саме такий проєкт, такий розвиток нашого міста. І ще хочу наголосити, що передбачається і безкоштовне житло для ветеранів АТО. Тобто воно цього, також закладено. Звичайно, звичайно. І за погодженням з міською радою звичайно, будуть обговорення, скільки квартир, хто там у них стоїть на черзі, чи є, і звичайно, тому що, як правило, повертаються хлопці з фронту, а їм законодавець передбачив це право. І його потрібно виконувати. Держава сама не може без інвесторів це зробити. Тим більше, як ми бачимо, що не хочуть вкладати, все менше і менше хочуть вкладати, взагалі не хочуть вкладати гроші. І от у інвестора, який зараз вже потратив, та 1,5 мільйона гривень, просто поки на ці обговорення, на пропозиції. У нього є зараз пропозиції з-за кордону, з того ж самого, вкласти туди. І кажуть, а за що ви боретесь? Відповідь, да ми боремося за те, що ми тут родилися, і ми хочемо, щоб наші діти жили в себе вдома, а не десь в когось в гостях, і відчували себе нормально. Друге, я хочу також наголосити, от щодо візитівки міста. Ми коли поїхали в Харків актуалізувати генеральний план, показали цей проєкт, і нам повідомили ці там досить такі досвідчені вже люди, які по Україні виконують ці генеральні плани, і вказали, так ви ж панораму міста будуєте, якої у вас зараз немає. Ми зараз з'їжджаємо, праворуч ми знаємо там причали, ліворуч там телевежа і все, і в принципі нічого немає. Дивіться, і це вже буде панорама, і досить така, ну, вона співпадає з тим сторіччям, в якому ми живемо. Яку будуть узнавати. І буде зрозуміло, що так, не просто якесь місто невизначене, а це іменно місто Черкас. Ну, символ сучасності. Бо на сьогоднішній день, ну, зелені насадження – це хорошо, але немає обличчя. Обличчя складається із якоїсь споруди. Якщо буде така знакова споруда, от з лівого боку на в'їзді планується собор, якщо він буде збудований такий, як запроєктований, це буде ворота. І з другого боку оці споруди
житлові громадського призначення, також вони прикрасять. І це буде якраз той силует, який будуть узнавати. Добре, почали говорити про інвестиції, про те, що інвестору пропонують їх вкладати, в принципі, в інші місця. Костянтине, ви як представник влади, скажіть, будь ласка, чи дійсно в Черкасах от багато таких пропозицій, коли приходять люди, кажуть, ми зробимо вам красиво, чи й інвестиції в місто? Чи може місто собі дозволити нехтувати такими пропозиціями? Я вважаю, місто не може дозволити собі нехтувати такими пропозиціями, бо такі пропозиції, вони одиничні взагалі. І на рахунок цього проєкту, я просто не хочу повторюватися, це справді велика занедбана зона, і на якій будується чудовий проєкт, якого фактично в місті Черкаси зараз немає жодного такого проєкту іміджевого. Це іміджевий проєкт в тому числі. І якщо порівняти те, що планується побудувати, наприклад, з тими безликими будівлями, які будуються навіть нові та на тій же митниці, то зразу зрозуміло, що це зовсім інший якісний рівень, і такі речі треба підтримувати однозначно. Дивіться, ми говорили про те, що люди, в принципі, не обізнані в цій темі, люди навіть не дуже розуміють, де це саме і що це саме. Як ви думаєте, як, в принципі, розв'язати цей конфлікт, як налаштувати людей і забудовника на одну хвилю, щоб вони знайшли діалог? А я вам скажу, що ми відео подивилися щойно, що люди думають так, і насправді я впевнений, що більшість людей все одно, вони навіть не знають про цей проєкт. Я теж питав людей, вони не знають, що щось буде будуватись, їм воно не настільки цікаво. Тобто весь цей ажіотаж, він піднятий штучно, абсолютно штучно. Або комусь просто в ухо вкладений, тому що тут немає ніякої проблеми, ніякого прецеденту, це нормальний проєкт. Я можу привести один такий приклад, буквально нещодавно читав у Forbes, як український інвестор, девелопер Geos компанія, виходить на угорський ринок. І вони купили кілька ділянок у Будапешті, і на одній з ділянок у них є будівля стара. І вони приходять до влади і кажуть, слухайте, що робити, це ж нам треба його зносити, зараз люди прийдуть, построять пікет, ще щось, а ми ж маємо будувати. А угорці, вони просто в шоці, кажуть, як таке може бути? Ми просто викличемо поліцію, їх розгонимо, тому що це ваша ділянка, ви маєте будувати. Оце така ситуація, коли в країні все діє нормально, по правилам. Олександре, в принципі, ваше завдання, знайти все-таки спільну мову з людьми. І от я хочу, щоб ви розказали, ви, в принципі, розказали, які будуть будинки, які там будуть квартири, але закцентуйте ще на тому, що, в принципі, ви будете робити не тільки будинки, у вас буде облаштована пляжна зона, наскільки я знаю. Що буде саме для загального користування? Для загального користування, по-перше, на краю цих схилів проєктом укріплення передбачається ось цей сучасний спортивний комплекс з комплексом відпочинку, який містить собі спуск для автомобілів до пляжної зони, яку також ми плануємо облаштувати, тому що жителі там були, до речі, заклики. Вулиця Набережна. Вулиця Набережна планується, так? Ну, я не знав, як вулиця, це зараз вже. Там один виїзд, по якому тільки на танки можна виїхати. Виїзду на сьогоднішній день, не було, і тільки на танки можна виїхати. Так от, по-перше, два пішохідних спуски, один автомобільний донизу до пляжної зони, де буде облаштована пляжна зона. І от жителі деякі Соснівки, це представники комітету самоорганізації населення Соснів, кажуть, ви там все забудуєте. Да як ми можемо закрити доступ до Дніпра для цих всіх людей, 4000, які куплять собі там квартири? То це буде страшний скандал. Звичайно, на це ніхто не піде. Звичайно, буде нормальний пляж, розчищений, а не так, як зараз там чагарники. Це перше. Друге, ліфти для осіб, які мають вади в русі. Два ліфти буде передбачено також цим проєктом. Я не думаю, у нас таких ще поки не було проєктів. Це те. Ті інновації і вартість цього проєкту. Дивіться, Олександре, ми багато з вами говоримо, вибачаюся, про сосни, де забудова, де не забудова. Давайте одразу поглянемо. У нас є оцей слайд, там, де ці плями забудови. І ви можете докладно на ньому пояснити. Я попрошу якраз його вивести, щоб було наочно все це продемонстровано. І ви поясните, де саме там, що буде будуватись, що буде вирубувати, що не буде. Отже, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо каскадний багатоповерховий будинок, багатоквартирний. Він планується збудуватися саме на
в цьому будівельному смітті, що зараз ми бачимо дитячий садочок, а також початкові класи. До речі, з IT-нахилами ми зараз ведемо перемовини з ведучими IT-компаніями для того, щоб вони також вкладували кошти в розвиток дітей, щоб вирощувати нормальних спеціалістів, і вони працювали не тільки в нас, а й на міжнародному рівні. Я хочу сказати, зараз основна составляюча поповнення валюти в Україну – це не тільки метал, торгівля і лісом, да, там з Закарпаття, а це IT-технології. Наші айтішники мають дуже великий вплив на європейський світовий ринок. Потім це три багатоповерхівки, це територія зараз наразі закрита, на якій знаходиться сама дача Андрієва. І звертаю увагу, попередній був проєкт, його показували в попередньому сюжеті. За часів колишнього попереднього губернатора тут планували збудувати маєток, а на цих місцях збудувати вертолітні майданчики. І от вже дерева були вирубані там з 10-го року. Чомусь тоді люди, ніякі активісти, все мовчали. Тому що це було огороджено парканом, і люди, в принципі, не бачили, що там робиться. Звичайно, так. Ніхто нічого і не бачив, вони кажуть, там є доступ. Ніякого доступу нікого не було. І ви знаєте, якби не сталося зміни у нас в державі, то, можливо, вже б були б ті гелікоптерні майданчики, і ніхто б там нічого не бачив. Ось, будь ласка, це центр. В Каніві є. В Каніві є. Це цей громадський центр з парковими місцями для автомобілів, спортивний комплекс, комплекс відпочинку, в якому будуть розташовані ліфти, а також саме через цей центр серпантином буде з'їзд на вулицю Набережну. Цей центр буде слугувати також укріпленням ЗУВів, тому що від нього запроєктовано також певні укріплені, ну, там, технологічні такі виконання, які дасть споруди, які будуть укріплять ці схили, і ЗУВів цих не буде. Ну, ми бачимо тут алею пішохідну, яка буде огляду. Відкрита для всіх, огляду. Не тільки для мешканців району, і для огляду, і для прогулянок, а також спуски по краям території, це спуски вниз, пішохідні спуски до пляжу, до зони відпочинку. Це такі основні об'єкти. Олександр, дякую вам за роз'яснення, це дуже важливо. Щодо дерев, хотів сказати. Давайте, щодо дерев. Щодо дерев. Звичайно, на цій території вже були журналісти, бачили, які там похилені, сосни повалені, сухостої, чагарники. На території, де будівельне сміття, взагалі нічого ж не росте. Звичайно, будуть проводитись якісь розчищення. Вони і необхідно їх проводити, тому що вони несуть собі ці дерева деякі небезпеку. І от головний архітектор може підтвердити мої слова. Забудовника зобов'язується в разі спилу якихось дерев, висаджується три дерева в цьому місці чи в іншому місці. І в оцих, навколо цього району необхідно облаштувати нормальні паркові зони, в які забудовник також вкладе кошти в розвиток, насадить нові культури дерев, молоді, освітлення. Саша, це називається благоустрій прилеглої території. Звичайно, благоустрій нам потрібно зробити для того, щоб зробити цей район привабливішим і щоб потенційні покупці квартир, звичайно, захотіли також збудуватись в цьому місці. Дякую, я вас почула. Панове, ще пропоную вам одне опитування. Протягом тижня у нас на сайті проводилось. Ми запитували у містян таке питання, чи потрібно на місці відомчої так званої дачі Андрієва Тулуба зводити нові багатоквартирні житлові будинки для містян. Будь ласка, я попрошу результати також на екран вивести. Було у нас три варіанти відповідей. Варіанти були так, я за інвестицію у розвиток міської інфраструктури, ні, я проти будь-якої забудови на місці губернаторської дачі. І третій варіант так, але з можливістю громадського контролю забудови. Ну, в принципі, ми бачимо, що тут трошки відрізняються результати голосування від того, що ми чули на вулиці, да? Тому що, в принципі, люди не дуже були обізнані, де це саме. Тут результати різняться. Будь ласка, як ви можете це прокоментувати? Можу прокоментувати, що все-таки більшість, та якщо це взяти це до уваги соціальне опитування, більшість громадян за те, щоб місто розбудовувалось інфраструктура, привабливість нашого міста збільшувалась. Звичайно, це і робочі міста, і поповнення бюджету, і вкладення в коштів і в дороги, і в таке інше. А що таке громадський контроль?
я так думаю. Я думаю, зараз з нашими технологіями, можливо, цей громадський контроль забезпечений, і ми будемо не проти для того, щоб розуміли, що ми нікого не хочемо там ввести в оману. Можна поставити онлайн-спостереження, створити спеціальні громадські певні організації, які будуть дивитись, чи там будуються елітні якісь, також продовжуються ці дачі, чи будуть там будуватись ці будинки, пляж облаштовуватись, і те, що, в принципі, заплановано проєктом. Олександре, дякую. Зрозуміло. Я думаю, що, в принципі, на наступних громадських слуханнях, які заплановані якраз на 19 лютого, також про це буде йтись. Панове, я дуже дякую вам за змістовну бесіду. Сплив час нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що це була програма «Дієві особи». Сьогодні ми обговорювали можливу заплановану забудову у мікрорайоні Соснівське на місці дачі відомчої, так званої дачі Андрієва Тулуба. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні були головний архітектор міста Черкаси Віталій Чернуха, представник забудовника Олександр Олененко та депутат Черкаської міської ради Костянтин Чернецький. Панове, ще раз дякую вам за змістовну бесіду. З глядачами прощаюсь. До наступних зустрічей.